Слава Україні, пані та панове! Сьогоднішня наша розмова зовсім не традиційна і нетипова, тому що ми говоритимемо не про звичні для нас новоанглізми, які плинуть у нашу мову з огляду на безхребетність тих, які використовують, а будемо говорити про те, як слово в надважливому міжнародному документі може легітимізувати війну в країні. Тобто це наша бесіда сьогодні про те, що чіткість висловлювань впливає на трип нашого життя. Не просто впливає на трип нашого життя, а його абсолютно визначає. Мимоволі тут згадую Конфуція, який свого часу сказав, коли ви щось неправильно називаєте, то ви неправильно робите. Отже, про що я? Я про Будапештський меморандум. І про два слова, навколо яких сьогодні відбувається безпрецедентна лексико-семантична маніпуляція. Що ж це за два слова? Це слово «гарантувати» чи слово «запевнити»? Це англійське слово «guarantee» чи слово «assurance»? Тобто вживання тих слів у різних документах спричинилося до того, що нас намагаються сьогодні наші союзники переконати в тому, що відповідно до Будапештського меморандуму нам ніхто не гарантував безпеки. Тому що в англійському варіанті Будапештського меморандуму не було вжито слово «гарантувати», а було натомість вжито слово «запевнити», що англійською мовою звучить, як я вам вже перед тим сказала, assurance. Чи так це є насправді? Наше власне завдання полягає в тому, аби заглибитися у лексико-семантичні поля тих двох слів. Слова «гарантувати» і слова «запевнити» і, відповідно, у їхні англійські відповідники і лексико-семантичні поля. Звісно, що ми заглибимося і в етимологію слова «гарантувати», аби знати чітко для себе, чи це все-таки англізм, чи, можливо, слово якогось іншого походження. Отже, нагадаю вам, шановне панство, що 5 грудня 1994 року Україна підписала Будапештський меморандум разом зі Сполученими Штатами Америки, Великобританією і Росією. Потім до цього меморандуму долучилися з певними застереженнями Франція і Китай. Цей меморандум – це було фактичне роззброєння України. І вже 2 червня 1996 року Україна остаточно втратила статус ядерної держави. Який це все має стосунок до нашої з вами щотижневої теми, що називається англізм і протианглізм, ви зараз почуєте. Але ось ця історія з словесним маніпулюванням насправді має свою глибоку прелюдію. Прелюдія почалася ще із декларації про нашу з вами незалежність 16 липня 1990 року. Саме тоді у текст цієї декларації під тиском Сполучених Штатів Америки, поза як боєголовки з території України були націлені саме на неї, було занесено три дієслова, три смертельних дієслова, які визначили долю України як постійної жертви Росії і як фактично косовиці смерті уже щонайменше від 2014 року. Бо у цю нашу декларацію було заведено таких три дієслова. Зацитую. 16 липня 90-го року було проголошено намір стати, цитую, в майбутньому постійно нейтральною державою, чуєте, що нам накидували ще тоді, яка не бере участі у військових блоках і дотримується трьох неядерних принципів. Ось тих три страшних дієслова, які і запрограмували нас на війну з Путіним. Тобто слова програмують на війну. Як назвемо, так і отримаємо. Не приймати,
не виробляти і не набувати ядерної зброї. Таким було формулювання наших американських партнерів. Ці три дієслова, наголошую ще раз, стали вироком для України, що показово висловлено в одній із дуже цікавих праць про те, як Україна позбувалася ядерного потенціалу, і праця називається «Треті за могутністю, а перші за наївністю». Так, ми були треті за могутністю з огляду на наш ядерний статус. Чи перші за наївністю? Мабуть, не лише за наївністю, а за дурістю, а найважливіше – за не. Свідомістю. Отже, тодішнє державне керівництво в особі Леоніда Кравчука і голови Служби безпеки Марчука, вкрай негативного персонажу нашої історії, ці дві персони пішли відразу шляхом найменшого опору. І цей їхній шлях найменшого опору врешті-решт вилився навіть у тексти, у яких є різні терміни щодо називання так званої безпеки, гарантії безпеки нам. Але я би була, звісно, не до кінця справедлива, якщо би не сказала, що Кравчука і Марчука, звісно, що підтримали і науковці. Оця, на мою думку, одна із найбезхребетніших гілок українського суспільства, яка завжди хилиться до угодовства. Чомусь так воно є в українській історії, що саме на цей, так би мовити, на цю верству розраховувати українцям нема чого. Тобто розум – це ще не характер, і розум – це ще не світогляд. І я дуже тішуся, що Юрій Костенко, який тоді у цій проблематиці добре розумівся, бо належав до спеціальної робочої групи з підготовки ратифікації договору «Старт» 92-94 року, наголосив на тому, що саме харківські науковці робили все можливе, аби переконати Кравчука і Марчука віддавати ядерний статус України і переходити на рейки позаблокової держави. Звісно, на превелике щастя, були і політики, які категорично заперечували це. Назву прізвища тих політиків – це В'ячеслав Чорновіл, це Левко Лук'яненко, це Володимир Толубко, це військовики Вілен Мартиросян, Олександр Скіпальський, Григорій Омельченко. Проте їх не почули. У нас не чують в країні мудрих голосів. У нас суспільство має проблему зі слухом, з зором, з мозком і всім іншим, тому платить за свою безглуздість найвищу ціну, ціну життя. Отже, українською мовою цей меморандум названо так. Меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Коротка назва – меморандум про гарантії безпеки. Московською мовою цей меморандум також називається «О гарантіях безопасності». Натомість англійською мовою замість гарантії безпеки ми читаємо «On Security Assurance». Ось ми маємо тут вже інший термін. І цю словосполуку «security assurances» тепер трактують як безпекові запевнення. Але чи ми будемо вірити тим, які так трактують цю словосполуку? Спробуємо спільно з вами дати раду, чи правильно нам це перекладають як безпекові запевнення, і чи безпекові запевнення не є абсолютним синонімом до гарантій безпеки. Отже, наголошу, що розроблений і узгоджений текст міжнародного договору українською, англійською та московською мовами вважають, цитую, рівно автентичними. Саме такий зворот вжито наприкінці тексту самого меморандуму. Тобто остаточним, якщо його підписали всі сторони, що брали участь у складанні. Що це означає? Це означає, що текст український і текст московський, де йдеться про гарантії безпеки, підписали всі учасники перемовин. Так само англійський текст підписали всі учасники перемовин. Це означає, що вони всі мають виконувати тексти різними мовами написані, тому що ці тексти, як я вам вже сказала, є рівно автентичними.
І це є основа основ. До речі, французький текст також містить терміни гарантії безпеки. Не ризикувати вимовляти це слово французькою мовою. Натомість тодішній міністр закордонних справ Борис Тарасюк згадує таку цікаву річ, яка закидує нас у філологічний дискурс, що і є підставою нашої сьогоднішньої розмови. Коли ми вже виробили, каже Тарасюк, остаточний текст, виникло питання щодо запевнень, assurances, чи гарантій, guarantees. Ми наполягали на тому, що мають бути гарантії. Врешті-решт погодилися. Подумайте, на що погодилися. Погодилися, що в англійському тексті будуть запевнення, а в українському і російському – гарантії. Беручи до уваги фразу в кінці меморандуму, що текст складений у 4 примірниках і всі вони автентичні, це, власне, те, що я вам щойно цитувала, ми можемо говорити про те, що наш варіант із використанням слова «гарантії» юридично правильний. І тут Тарасюк абсолютно має рацію. Але чому ж вони все-таки так впиралися і не хотіли написати слово «гарантії», а написали «запевнення»? Очевидно, вони стратегічно мислили і таким чином розуміли, що ці домовленості колись з допомогою тих лексичних одиниць стануть для них підставою виправдання у будь-якій, навіть найнікчемнішій ситуації. Тому зовсім по-іншому, на відміну від Тарасюка, трактує це поняття колишній посол США в Україні, експерт Вашингтонського аналітичного центру Стівен Пайфер у статті від 2014 року, коли в Україні почалася війна. Війна, яку розв'язала Раша, війна, яку війною Порошенко не назвав, бо Порошенко сказав, що він закінчить її за тиждень, так, і обізвав її словом з трьох букв цю війну, АТО. Так от, що каже нам Пайфер, на відміну від абсолютно слушної думки Тарасюка, і на основі того, що каже Тарасюк, ми розуміємо, як нас нагинали. Щоб в нас залишилися гарантії, а в них залишилися запевнення. Що каже Пайфер? Запевнення щодо безпеки, подібні тим, які містяться в Будапештському меморандумі, не мають такої ж ваги, як гарантії безпеки НАТО. Або ж гарантії в угодах про обопільну безпеку, які США мають з Японією та Південною Кореєю. Проблема в тому, що дії Росії проти України дискредитували запевнення щодо безпеки. Так якби в англомовній версії меморандуму звучало слово «гарантії», США, теоретично, каже Пайфер, якщо би звучало слово «гарантії», мали би застосувати свої війська для захисту територіальної цілісності України. Ось вона – сила слова. Якщо би було слово «гарантії», то війська НАТО воювали би разом із нашими військами на теренах України. Та невже. Але рухаємося далі. Що ж каже, він продовжує цю думку на своєму твіттер-аккаунті, що Україна отримала запевнення щодо безпеки, а не гарантії. І додає, що навіть у межах тих запевнень Сполучені Штати Америки 2014 року могли би надати Україні значно більше допомоги, ніж на це спромігся Обама, не забезпечивши навіть нас протитанковими комплексами, джевелінами. Отже, на думку дипломата, а далі йде думка просто макабрична, як же ж можна бути такими недалекими, на думку дипломата, але ж які тут можна мати претензії до американців, коли у нас половина суспільства така недолуга. Тобто, на думку цього дипломата, вони собі навіть не могли уявити, що Раша реально колись може напасти на Україну. Тоді виникає запитання, чого ж ви не писали гарантії, а чого ж ви писали запевнення? Лукавите, панове. На жаль, порушення Росією її запевнень дискредитувало запевнення щодо безпеки як інструмент нерозповсюдження ядерної зброї. На превеликий жаль, шановне панство, цю думку Пайфера продовжує міністр закордонних справ України пан Дмитро Кулеба, якого я чи не єдиного шаную серед усього представництва влади Зеленського. Але чомусь тут Кулеба, абсолютно не розуміючи семантичних нюансів, повторює цю хибну позицію. Є нагальне питання гарантій безпеки для України. Станом на зараз єдиним документом, який, як вважається, такі гарантії надав Будапештський меморандум. Ми його взяли за точку відліку. А далі пішло заперечення того, що він щойно сказав. Але сувора правда міжнародної політики полягає в тому, увага, що ніяких гарантій нам Будапештський меморандум не давав.
Ona маєш. Питання навіть не в назві документа. В міжнародному праві міжнародний документ, незалежно від назви, зберігає свій статус. Питання в тому, що нам дали запевнення, тобто він повторює те, що каже Пайфер, що нам дали запевнення, а не гарантії, а ось це вже два різних абсолютно юридичних терміни. Абсолютно хибно, каже Кулеба, і я зараз це вам доведу. Не зауважує чомусь на тому, що підписи всіх підписантів стоять на документах, що містить і термін гарантії безпеки. Якщо ви підписалися, то давайте гарантії безпеки. Під тими документами, де є цей термін. Розумієте? Отже, саме звідси уся суперечність нашого Міністерства зовнішніх справ, які далі наполягають на тому, що Будапештський меморандум – це основна політико-правова основа для забезпечення безпеки України з боку США, Великої Британії, також Франції і Китайської Народної Республіки, яка тепер виступає єдиним фронтом із Московією. Що ж ми насправді бачимо у філологічному контексті чи в лексико-семантичному? Чи це синоніми запевнення і гарантії, тобто assurance і guarantee? Чи це все-таки так, як каже нам Пайфер і слідом за ним повторює Кулеба? Отже, guarantee – це є гарантія і запорука. Це є застава, це поручитель. Далі дуже цікаво, що це слово походить від французького гарантії, пов'язано з гарант, поручитель, яке зводиться до франкського слова, ворон, здається, споріднено з давньо-верхньонімецьким, а також з давньо-нижньонімецьким, а також давньо-англійським, ось ми і дібралися до англізма, споріднене з давньо-англійським «verian» – «захищати». Ось така фонетична трансформація від гарантувати до захищати variant guarantee. Натомість, переходимо тепер до другого слова запевнення, assurance, має синонімне значення, перше значення. Дивимося в англо-український перекладний словник. Перше значення – запевнення і гарантія, пане Пайфер і пане Кулебо. Запевнення і гарантія. Далі, друге значення – упевненість, самовпевненість, нахабність. І ще одне значення, третє – це є страхування. Якщо ви хочете ще більше заглибитися в значення цього слова, то абстрагуйтеся від іменника assurances в однині і в множині і дивіться в значення слова дієслова – assure, а саме – запевнити. Перше значення і друге значення – гарантувати, забезпечувати і страхувати. У тлумачному кембриджському словникові, звісно, що ми перевірили це і за англійським джерелом, ми бачимо, що assurance – це обіцянка і гарантія, через кому. Перше значення – через кому, а друге значення – це вже впевненість, а третє значення – це страхування, яке меншою мірою цікаве до нас. Далі, серед синонімів в тому кембриджському словникові ми натрапляємо на яке слово? Ну, звісно, що на слово «гарантія». Натомість подивимося у наш словник, що ж нашою мовою означає запевняти, запевнювати і запевнити, залежно від виду дієслова. Воно також має два значення. І перше значення – це переконувати когось у чомусь, авторитетно твердити щось. А друге значення яке? Та, власне, те, проти якого виступають ці словоблуди, які не хочуть виконувати Будапештського меморандуму. А саме друге значення – забезпечувати і гарантувати. Проте, шановне панство, найпереконливішим джерелом для нас є все-таки який словник? Англо-український дипломатичний словник. Розгортаємо цей словник, який вийшов 2006 року, і читаємо, що assurances – це запевнення, гарантії. А assure – забезпечувати, гарантувати і завіряти. То чи наші позитовці не читають дипломатичних словників, не читають тлумачних словників, аби вводити в суспільство уману і розповідати, що Будапештський меморандум нам не гарантує безпеки, бо не вживає слово «гарантувати», а вживає слово «запевнити». А слово «запевнити», як ми щойно побачили, це і є синонім до слова «гарантувати».
Я дуже рідко цитую Зеленського, бо там цитувати нема що, бо в нього взагалі проблема з синтаксисом і матеріалізацією своїх думок, але от в плані трактування Будапештського меморандуму він мав рацію. Тому зацитую. Загалом я вважаю, що це зрада стосовно України. Я також так вважаю. Я вважаю, що це велика помилка, адже будь-які світові дипломатичні домовленості від моменту, коли не виконується Будапештський меморандум, помножені на нуль. І що б ми далі не підписували, про що б країни не домовлялися, завжди буде ризик, що хтось скаже, що це якийсь папірець, і не обов'язково його виконувати. Ну, а тепер нам кажуть, що це не то слово, правда? Що ми з вами розбили у пух і прах. Я розумію, що ядерна зброя – це дуже погано, але якби в Україні зараз була ядерна зброя, якби ми тоді не зробили таку велику помилку, а я вважаю, що це помилка на сьогодні, то не було б вторгнення, і ми мали б свої території. Тому що ми завжди могли б говорити на рівних з Російською Федерацією та з усім світом. Що не так тут сказано? Сказано все правильно. Відтак дуже цікаво. У загальнонаціональному опитуванні, яке він ініціював 25 жовтня 2020 року, на запитання, чи потрібно Україні підняти сьогодні на міжнародному рівні питання, або всі підписанти меморандуму виконують взяті на себе зобов'язання, або ніхто. Схвально відповіли понад 74% українців, які взяли участь у цьому опитуванні. Звісно, що я хочу нагадати, що я разом зі своїми побратимами 3 липня 2014 року ми зареєстрували у Верховній Раді постанову про заяву Верховної Ради України щодо відновлення Україною статусу ядерної держави. Я думаю, власне, і через те нас так потім заблокували в 2014 році від входження до Верховної Ради України, бо ми точно своїх 5% набрали. Я думаю, що тоді повстав проти нас весь світ. І Америка, і Європа, і Московія, і свої хруні. Хоча б з огляду на те, що ми зареєстрували таку постанову. Отже, роблю висновок. Якщо сильні світу цього не здатні виконувати тих зобов'язань з огляду на міжнародні угоди, які вони беруть на себе, то вони вигадують несусвітні семантичні нюанси слів, яких насправді у тих словах немає. Тому що, як ми з вами довели, і гарантії, і запевнення, як свідчать різні словники, це є синоніми. І про це свідчить тлумачний кембриджський словник, про це свідчить англо-український перекладний словник, про це свідчить тлумачний словник української мови в 11 томах, і найважливіше, про це свідчить англо-український дипломатичний словник. Отже, не слухаймо політичних словоблудів, а заходьмо у значення слів. Якщо ми щось правильно називаємо, тоді правильно робимо. Свого часу Декарт казав класну річ. Якщо люди зуміли би правильно називати світ, вони точно половину проблем світу розв'язали б. До зустрічі в наступному англізмі і протианглізмі. Можливо, він не буде такий гостро політичний і такий, від якого залежить життя або смерть.